Мене звати Ольга Пасічник. Я живу у Варшаві. Я співачка. Народилася в Україні. Буду для вас читати українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Я теж народився в Україні, живу у Варшаві. Звати мене Юрій Плиска. Працюю викладачем університету. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник у досвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі, та й знайшов пшеничний колос. «Круть! Верть!» – став гукати півник. «А гляньте, ну, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть. «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я!» – отказує одне мишеня. «Не я!» – каже й друге мишеня. «Я обмолочу!» – каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. «Гей, круть! Гей, верть! А їдь гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. «Треба, кажуть, зерно до млина однести, та й борошна намолотити». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я!» – гукає круть. «Не я!» – гукає верть. «Ну, то я однесу!» – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. «Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки вспекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знову своє. «Не я!» – пищить круть. «Не я!» – пищить верть. Подумав півник та й каже. «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова, та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. «Ох, і голодний я!» – каже круть. «О, я який голодний!» – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже. «Стривайте, ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти!» – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти!» – вже тихіше підказують круть і зверте. «А тісто хто місив? Піч витопив? Пиріжків напік?» «Ти!» – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких лінюхів пиріжками пригощатиме? От і казочці кінець.